Сімком був у вашій школі, не знаю, чи хтось мене пам'ятає. Мене звати Славко. Пам'ятаєте мене? Хтось пам'ятає. Скажіть, як вас звати на 3-4? 3-4! Ілля, так? Ти, Ілля, дуже приємно. Добре, мені 45 років, буде через 15 років. Я сам з нашого чарівного міста Нововолинськ. Народився в Львові, але все життя прожив в Нововолинську. Я по сьогодні хотів почати наш захід з пісні такої, яку я вже багато років співаю. Я колись в вашій школі також співав. Вона називається «Друг завжди з тобою». Знаєте, від того, хто твій друг, залежить дуже багато в твоєму житті. Всі знають, скажи мені, хто твій друг, і я тобі скажу, хто. Правда? Що ти дивишся, що ти слухаєш, з ким ти спілкуєшся, від цього залежить твоє майбутнє. В одній школі хлопчик сказав, каже, я хочу стати добрим. Йому кажуть, а що ти для цього робиш, щоб бути добрим? Він каже, шансон слухаю. Друзі, розумієте, що ми слухаємо, це впливає на нас, правда? Мені одна мама сказала, каже, коли моя маленька донька передивилася Маші і Медведі, то каже, вона взяла в руки сковородку і почала за мною бігати по хаті. І каже, я як цей медведик втікала від неї. Тобто навіть на маленьку дитину впливає мультфільм. Розумієте? Чому квіточку, вазончик ставлять на підвіконнику? Що потрібно для квіточки, для вазончика? Сонце, водичка, що ще? Тепло, правда? Якщо квітку поставити в куток, що з нею станеться? Вона загине. Друзі, так само, з ким ти спілкуєшся? Хто сьогодні твій друг? Які книги ти читаєш? Ти формуєш себе, ти формуєш свій характер. Тому я вам бажаю, щоб у вашому житті у вас були хороші друзі. Знаєте, я більше як 10 років тому змінив свою компанію, і сьогодні в мене друзі – це люди, які ведуть здоровий спосіб життя. І вони, двоє з них сьогодні приїхали зі Львова. Один з них – це Ігор Скупий, він семикратний чемпіон України по боротьбі. Він буде сьогодні мати десь хвилин 10, буде говорити з вами. Також майстер спорту, його брат Роман Рибок. Після пісні я дам їм мікрофон, і ви також з ними познайомитеся. Давайте разом повторимо слова пісня «Друг завжди з тобою». Я вам бажаю, щоб у вас були справжні друзі, з якими у вас будуть спільні цілі, спільні інтереси, ви будете разом їх досягати. Давайте повторимо слова. Ану, підніміть всі вказівний палець вверх. Швидше, всі підняли. Всі підняли вказівний палець вверх. Швидше. Але вказівний палець – це остат. Ви бачите? А чому ви всі отак зробили, друзі? Потрібно бути уважними, розумієте? Потрібно бути уважними в житті. Знаєте, як священник каже? Будьмо уважні. Сьогодні буде дуже багато важливої інформації для вас. Тому відкрили сьогодні зранку свої очі, відкрийте, будь ласка, сьогодні свої серця. Добре? Давайте перед тим, як співати, зробимо розминку. Скажіть по буквах слово «далеко». Д-А-Д-Т-Т-О. Що корова п'є? Що корова п'є? Воду. А хто казав, що молоко п'є корова? А? В Новолинську мажорні корови, вони випили все молоко. І люди без сметани, без молока, так? Друзі, будьте уважними, добре? Давайте повторимо слова разом. Друг завжди з тобою, ви. Серцем і душою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає. Доки світ кружляє. Молодці, все, співаємо разом. Готові? Твій друг – це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину посміхнутися.
Твій друг – це той, хто назад не здає, коли у тебе проблеми є. Твій друг – це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг – це той, хто прощати вміє. Твій друг – це той, кому ти довіряєш. І збільні інтереси на двох назіряєш разом. Друг – це ти. І той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг – це той, хто зігріє словами. І не потрібно пити гарячої кави, якщо ти вмієш слово тримати. У тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба як квітка, що в землі поростає, а чесність як вода, що її підливає. Якщо ти мій друг, і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, ділимо на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде. І щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у пригоді стане. І сірий день раптом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати. Потрібно навчитися таємниці зберігати. Потрібно за діями своїми слідкувати. Щоб друга ніколи не ображати. Потрібно завжди його поважати. Проблеми і щастя на двох розділяти. І п'ята школа зараз співає тільки дівчата. Тихіше музику трішки, будь ласка. Друг. Я вас не чую! Друг завжди, друг тобі, друг тобі, дружба не вмирає, доки всі. Друг завжди, серцем і душою літ. Дружба не доки світ і разом. Друг завжди серце і літом і друг завжди друг тобі, друг тобі. Дружба не доки світ. Молодці! З тобою серце і літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг тобі. Друг тобі. Дружба не доки світ. Молодці, поплескайте собі майбутні народні артисти України. Я вас і чую! Давайте просинайтеся, друзі, не спіть, добре? Будь ласка, просинайтеся, не соромтеся, бо я бачу, що багато з вас соромляться, що там знімає хтось на телефон, чи боїтеся, бо п'єтя Вася дивиться на вас. Та відкритися, будьте вільними, добре? Це ваша школа. Ну, тільки не балакайте, я маю на увазі, коли ми співаємо, співаємо всі, добре? Ми в кінці ще будемо співати одну-дві пісні. А зараз я передаю мікрофон моєму другові Роману. Він вам для вас має слова деякі, які він хоче вам сказати. Будь ласка, підтримайте його оплесками і увагою. Всім привіт, всім добрий день. Так як Славчик співав, що друг завжди з тобою, друг завжди порадить. Ось ми приїхали до вас як друзі, щоб поділитись, може, своїм гірким досвідом, своїм життям. Мені 35 років, ось вже 10 років ми їздимо по школам, по всій Україні, училищам, інститутам і розказуємо молоді правду. Чому ми це робимо? Як ви думаєте, нам за це гроші не платять? Хто вгадає, получить цукерку. Чому ми приїхали сюди? Як ви думаєте, що нас штовхає бути тут сьогодні у вас? Ну, га? Добро, все, конфетка. Що нас штовхає приїхати до вас? Ну? Любов! Любов!
бути дітьми, правильно? Але одне слово, що нас штовхає бути тут вас сьогодні? Любов! Молодець! Давайте поплескаємо! Дорогі мої, нас штовхає їздити по всій Україні і сьогодні до вас. Це любов. Ми любимо вас і знаєте, що ще? І ми віримо в вас, що ви є майбутнє цієї країни. Ви ж майбутнє цієї країни. І яке воно буде, залежить від вас багато. Ми трошки старше покоління, ми помремо і ви прийдете, і хтось буде мером, хтось буде президентом з вас, хтось буде депутатом, хтось буде лікарем, вчителем і так далі. Але все залежить, яка буде Україна від нас. Скажи, майбутнє України залежить від мене. Скажи так. Майбутнє України залежить від мене. Я творець історії, скажи. Я творець історії. Ось. Тому, дорогі мої, трошки зараз на серйозну тему говоримо, добре? Дивіться, в нас в Україні є проблеми, серйозні проблеми. І я хочу вам розказати про них. Ми маємо їх змінити, ми маємо їх перемогти. Наприклад, в Україні за 30 років незалежності України вбито 30 мільйонів дітей в маминій утробі. Це офіційна статистика, дорогі мої. Нам треба її змінити. Нам треба її змінити. 30 мільйонів дітей, собі уявіть, розірвано і викинуто в мусорний бак. І на цьому заробили, знаєте скільки? 750 приблизно мільярдів доларів на тому, що вбили дітей. І Україна офіційно в нас в Україні дозволено вбивати дітей. А потім Україна дивується, чому в нас війна. Але знаєте, я не дивуюся, тому що що країна посіє, та й вона і пожне, дорогі мої. Якщо Україна вбиває дітей невинних, проливає невинну кров, от чому в нас війна, дорогі мої. Ви розумієте, чому в нас зараз війна? Наш народ посіяв дуже багато невинної крові. Тому зараз ми пожинаємо так само невинну кров і так далі. Ну слава Богу, що не мільйони, так? Мали би пожати мільйони. Ну, по милості Божій, мільйони не пожинаємо. Але ми всі, щоб закінчилась війна. Всі за це? Я думаю, що всі. Так, добренько. А хто з ваших батьків палить сигарет? А ну, підніміть руку. Підніміть. Вам треба просто оцю правду, що сьогодні, зараз ви почуєте, донести до своїх батьків. Розказую вам. Тема у нас називається, знаєте, як сьогодні? Аферисти. Хто це такі? Це ті, хто дурить людей, так? А як ще ми називаємо тих людей, яких дуже легко обдурити, коротко, яке слово? Лохи, правильно скажу. Лохи. Тема на сьогодні. Аферисти і... Лохи! Поговоримо про аферистів і про лохів теж поговоримо. Дорогі, перший аферист, який вбиває нашу націю вже руками, це є тютюн, чуєте? 14 наркоречовин в одній сигареті. 4,5 тисячі ядів в одній сигареті. Це більше, ніж з виклопної труби машини. І мало того, що українці мільярди вже потратили і тратять так само надалі на сьогоднішній день. Сьогодні місто Львів пробудилося, запалило цю ядовиту смоктульку, вбило себе і до вечора потратив близько 10 мільйонів гривень в день. Кожен день. Тільки Львів. Навіть не Львівська область. Трати 10 мільйонів гривень в день. І далі, що ще вам хочу сказати, яку правду батькам? Батькам вам прийдеться, хто обіцяє, хто хоче, щоб ваші батьки перестали курити? Ну, підніміть. Ось, ви сьогодні прийдете додому і скажете, тато, але не кажи, тато, ти лох, добре? Так не кажи, бо тато може дати ремня. Кажи, або мама. Кажіть так, розкажіть, тато, ти проти війни? Він скаже, да. Увага, увага, дуже важлива інформація. Один раз тільки по телебаченню її показали, один раз. А я рахую, поки йде в нас війна, і стільки ми тратимо на тютюн, треба показувати зранку, в обід і вечір. Але ви знаєте, що хтось в цьому не зацікавлений. Як ви назвали тих, хто заробляє на цьому гроші? Аферисти, правильно. Хто платить? Ще раз, хто платить? Молодці. Добре. Є такий Ігор Кісаєв. Хто чув про нього?
Давайте я вам скажу. Це мультимільярдер, він викупив весь табачний бізнес України і Росії. Він приближений до Путіна. В нього, помимо того, що є в нього заводи, ну, що він заробляє на тютюні в Україні, в нього є завод по виготовленню зброї. І зараз, дорогі, от зараз, цю секунду, стоять хлопці за мене, за вас, на сході. І в них стріляють з тої зброї, яку виготовляє Кисаєв. За які гроші він виготовляє? За українські гроші. Тому що, хто палить, купив пачку сигарет, 80% пішло Кисаєву. Ти проплатив пулю в того солдата, в того воїна, який стоїть за Україну. Як вам правда? Гірка? Але правда. І нам треба цю правду нести далі. Нам треба зупинити цей бізнес, який вже заробляє великі гроші. Дорогі мої, нам треба це змінити. Є куди направити ці фінанси. Згідні? Ну собі уявіть, нам дали 10 мільйонів гривень сьогодні. Ми б змогли комусь допомогти чи ні? Звичайно, за 10 мільйонів ми могли б багато... Хтось з інвалідів, наприклад, не має коляски, розумієте? І немає за що її купити. Могли б купити коляску? Не одну, згідні зі мною. От, наприклад, ну багато є, сиротам допомогти і так далі. Просто я вам розкажу, що я бачив. І то, що я бачив, я плакав. Ми допомагаємо сиротам, ми їздимо, ми не вкладаємо вже в аферистів. Ми вже 10 років допомагаємо, відкрили їдальню для безпритульних людей. Правда, до нас приходить десь 60% пенсіонерів. Тому що кажуть, синок, каже, в мене пенсія 1200 гривень. Каже, 500 я заплатила за ті всі комунальні, потім 500 лікарства. І за 200 гривень, як ви думаєте, в місяць можна прожити? Каже, синок, в мене немає більше кому допомогти. Каже, слава Богу, за цю їдальню, що ви допомагаєте. Ми годуємо їх там першим, другим і собою даємо вже 10 років. І що я хочу вам сказати? Щоб нагодувати 100 людей, 100-120 людей, не так багато треба. Мені виходить десь 1200 гривень. Це нагодувати всіх і ще кожному по пачці якихось макаронів або крупи дати. 1200 гривень. І місто Львів не має цих грошей. Каже, нас криза. Но 10 мільйонів сьогодні місто Львів має віддати аферистам, яким плювати на наше здоров'я, дорогі мої. Їм знаєте, на що не плювати? Які в них будуть віли. І де вони в них будуть? На Канарах чи на Таїті? І вони дивляться на нас не як на людей, вони дивляться на нас як на бумагу, гроші. Вони дивляться бакси, що ми можемо, що ми потенційні клієнти. Що ми потенційні клієнти, розумієте? І вони вкладають, як ви думаєте, вони вкладають в рекламу, щоб нас, ви думаєте, якщо б реклама не була, не приносила їм, що? Результат, не приносили фінанси. Вони би платили мільйони в рекламу, вкладали гроші? Ні. Ви бачили, що по телевізору нам показують різні реклами. Ні, Міро, напій богів. А потім в парку міліціонери з-під лавки витягують того, тих богів. Бачили таких богів? А по Чернігівське. Нам реклама каже, Чернігівське, зроби свій перший крок. Куди? В підвал? Дорогі мої, от... Я знаю всіх безпритульних майже у Львові, так? Я з ними спілкуюсь. Як ви думаєте, вони народились безпритульними чи вони ними стали? Стали. Чому? Зробили свій перший крок. Хто з Львівського, хто з Чернігівського. І зараз живуть на вулиці, дорогі мої. Їдять з мусорних баків. Нам треба це змінити. Як? З кого почати? Може з Порошенка? Може з Януковичем? Ми завжди... З себе треба починати. Дорогі мої, я розпочав себе. Славік розпочав себе. Ігорчик розпочав себе. Ми розпочали себе, дорогі мої. І зараз, слава Богу, вже є результат. Вже десь близько 200 тисяч ми дітей обійшли. Вже більше 10 тисяч вдячних листів, які кажуть, дякуючи цій правді, я перестав курити. Дякуючи цій правді, я навіть не буду починати курити, тому що я не лох. Так і пишуть діти в листах вдячні. Тому, дорогі мої, давайте будемо змінювати. І я недорозказав вам історію, яку я побачив, коли мене серце дуже сильно заболіло. Це одна з причин, чому я почав ходити по школах і говорити цю правду. Ми приїхали в інтернат.
і привезли апельсини діткам. З 1 по 11 клас роздавали в їдальні. І коли ми роздали діткам апельсинки, деякі дітки, перший, другий клас, їли їх зі шкіркою. І коли я це бачив, я стояв і плакав, думаю, Боже мій, помилуй мене в першу чергу. Скільки я особисто аферистам віддав грошей на алкоголь, на азартні, ну багато, дуже багато. А дитина, я до неї підходжу, сонечко, чому ти зі шкіркою? Коли ти останній раз їла апельсинку? А вона мені каже, дядя, я не пам'ятаю. Я думаю, Боже мій, а деякі діти навіть ту апельсинку не їли, вони її берегли. Вони з нею лягали спати, бо думали, що вона наступний день не прийде. Ну ми прийшли, слава Богу. А вони, я кажу, що ти не з'їв? Я думав, що ви не прийдете, я так її беріг, ту апельсинку. Дорогі мої, давайте змінимо цю статистику. За 10 мільйонів в день Львів, Нововолинськ. Скільки населення Нововолинська? 50 тисяч. Як ви думаєте, з 50 тисяч скільки палить відсотків? Приблизно. 40 беремо по мінімуму, так? Пачка сигарет скільки? 30 гривень, так? 40 тисяч помножте на 30, будь ласка. Помножте на калькуляторі. Хто має калькулятор? 40 тисяч. Скільки? Ну, 40 тисяч помножте на 30. Скільки буде? Скільки? Давайте будемо знати, скільки Нововолинськ. Скільки? Скільки? Мільйон 200. Хто там каже 120 тисяч? З математикою бачу у тебе 12 балів, так? Мільйон 200 тисяч Нововолинськ сьогодні, дорогі мої, послухайте. Почуйте, пробудилося, запалило цю ядовиту смоктульку, і до вечора 1 200 000 тільки ваше місто віддадуть аферистам, і ці люди ще вб'ють своє здоров'я. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте сьогодні приймаємо рішення. Поки що я дихаю, поки що я живий, я не буду тратити на ці всі речі фінанси. Я буду тепер допомагати бідним людям за ці гроші. Я буду допомагати сиротам. Я буду купляти їм апельсини. Собі уявіть, як ви думаєте, на 1 200 000 скільки ми апельсин купили для дітей? Дорогі, їм би на рік хватило. Якщо не на 2 і на 3. Згідні зі мною чи ні? І тільки ваше місто. І тільки ваше місто. Я не говорю про вам якийсь там космос. Це в нас тут, і нам треба це змінювати. Добренько, дорогі мої. Будемо змінювати чи ні? Чи будемо лохами далі? Я, наприклад, прийняв рішення, коли дізнався цю правду, яку чуєте ви сьогодні, я сказав, все, Рома, крапка. І я в той же день поставив крапку на всьому. У мене навіть на весіллі не було ні капельки алкоголю. І багато друзів моїх образились. Як це так? Весілля? Нема алкоголю? Я кажу, а хто нам це нав'язав? Ви не задавали собі питання, що якщо весілля, то має бути алкоголь. Якщо день народження, то має бути алкоголь. Якщо свято, Різдво, має бути алкоголь. І на такі святі свята, от Різдво, ви знаєте? Різдво, так? Або Пасха. Найбільше вбивств в це свято. Чому? Найбільше випивається алкоголя в ці святі свята. Чому? Тому що дехто вирішив посміятися з нашої України, і дехто нас замовив, і нас знищують як націю, хочуть знищити, зробити тупою. Ось, тому давайте подивимося, Катя приготує зараз правдиву рекламу про Чернігівське. Ось, ми зараз подивимося. Давайте подивимося трошки. Неважливо, як ти зробиш свій перший крок.